Лайв-студія знову з вами. Найближчі півгодини будемо говорити про румунський канал Хаджибейського лиману. Споруду будуть ремонтувати і ремонтувати буде фірма «Роздорстрой» за 634 мільйони гривень. До нашої студії завітав еколог Артур Микита. Вітаю. Добрий день. Рада бачити. Також будемо робити прямі включення. Долучиться проректор Одеського державного екологічного університету і журналістка-розслідувачка. Але це згодом. Поки нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Наживо для вас, тож долучайтеся 726-3326. Отже, говоримо про, можна сказати, вже багатостраждальний об'єкт, принаймні з початку 2000-х. Хаджибейська дамба, ця споруда перебуває у такому аварійному стані. І виходить, ну, якщо порахувати, то майже два десятки років маємо цю проблему, так, і здавалось би, її вирішення не таке складне, але чомусь постійно відкладалося. Давайте спочатку про актуальність проблеми, Артуре, проговоримо. Ось саме про стан Хаджибейської дамби, ну і Хаджибейського лиману, звісно, також. Як ви сказали, два десятки років і сотні мільйонів гривень вже там поховані. Актуальність – це дуже значна проблема для Одеської області і для Одеси загалом, але це знову ми, як сказати, лікуємо наслідки, а знову не підходимо до причини. І говорив, причина – це станція очистки стічних вод «Північна», яка заморожена за кримінальне провадження, там пов'язується з компанією Руслана Тарпана, начебто не виконали, не доробили роботи, і не працює глибоководний випуск. В свою чергу станція очистки скидає води в Хаджибейський лиман. Стічні води. Стічні води. В якому стані, як вони очищені, я не знаю, я не, проби не бачив, але все одно це не брудні води, якось очищені, і вони, ці води, разом із продуктами життєдіяльності окружних сіл, які знаходяться безпосередньо на Хаджибейському лимані, здійснюють ці води, які поступають в лиман, здійснюють навантаження на Хаджибейську дамбу, яка вже, ми знаємо, в аварійному стані багато років. Чому і саме зараз підійшли до румунського каналу, не знаю, мабуть, це вже дуже вона в поганому стані, і видно вже бачать, що просто реально може не витримати. Також мене дивує, чому не підходять комплексно, починаючи із станції «Північна», і станція «Вусатова» є станція очистки. От. Я не знаю, правда, як знизити навантаження, то, що люди поврізались безпосередньо в шари і скидують свої продукти життєдіяльності в лиман. Я не знаю, як з цим боротися, але от ці станції очистки могли би знизити значно навантаження. Але є проблема в Хаджибейському лимані, то, що він набагато швидше висихає, аніж він поповнюється водою. І тому такий от цікавий момент, що станція очистки стічних вод поповнює цей куяльник забрудненими водами, за рахунок чого він не висихає. Ось така дилема. Щодо актуальності, ми знаємо, що там багато гектар землі, люди живуть, багато, я не знаю, скільки тисяч людей там проживає, там є значні підприємства, і в разі прориву дамби це буде екологічна катастрофа, і не тільки екологічна, а й надзвичайна катастрофа, що може бути закінчитися жертвами. Тому надіємось, я, в принципі, не то, що надіюсь, ми бачимо, що зараз ремонтують румунський канал, як його зроблять. Хочеться вірити, що зроблять його нормально, що зроблять значну пропускну здатність і буде значний водообмін. І я також, як еколог, ще хочу сказати, я не знаю, там буде, ви кажете, підключатися пан Тучковенко, він більш детально може розказати про стан самої води в морі і про придонні відкладення. Якщо відбудеться змішування хаджибейської води з морською водою, як постраждає флора і фауна Хаджибейського лимана і Одеського заливу. Одеський залив, я, в принципі, думаю, не постраждає, тому що він в дуже поганому стані, якщо місто в нього качає свої продукти життєдіяльності. Тому це от класно, що підійшли, і надію, що підійдуть комплексно, а не тільки отак, як звикли кусочками ремонтувати. Хочеться вірити в краще, але все одно, як ми бачимо, кусочки. Підлатали дамбу, підлатали зараз румунський канал. Будемо дивитися, як будуть далі робити. Знаєте, була розмова із спеціалістом з прибережних зон, так, Андрієм Скачиком. Він сказав, що взагалі дамбу не треба укріплювати, тому що це космічні. Просто кошти першим кроком має бути відновлення саме каналу. Це не за такі великі гроші, можливо, вже почати порятунок Хаджибейського лиману. У пана Скачика є дуже цікавий проєкт про винос порту якраз в території Хаджибейського лиману. Він мені колись декілька років назад скинув його.
я так почитав, дуже цікаво і, можливо, за цим майбутнє. Також, як там ресурс «Антикор» вирвав теги мої і пана Скачика, і от ціла стаття вийшла, що як обов'язково потрібно виносити Одеський порт в Хаджибейський ліман, якраз по румунському каналу зробити судоходним його. Але це, як вам сказати, я повністю підтримую цю ініціативу, але не зараз. Тому що ми бачимо, як воно зараз відбувається. Ну, у нас обласні керівники на рік, одеські, невідомо, як відпрацьовують, ну, як заробляють, чи ховають, чи куди діваються гроші, так як уже сотні мільйонів вкладено, Хаджибейська дамба все одно в аварійному стані. І безхозна, як от юрист заявляє департаменту юридичного міськради. Тому, ну, це дивовижно, що така дамба нікому не належить, ніхто не несе відповідальність, а сотні мільйонів доларів, ой, гривень закопують. Зараз почуємо, власне, думку Юрія Точковенка, проректора Одеського державного екологічного університету, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Отже, говоримо про Хаджибейський лиман і про порятунок для нього у вигляді румунського каналу. Але на початку від вас, як від фахового, від спеціаліста, хочеться почути ось про стан води у лимані на зараз. Що маємо? Ну, во-первых, надо сказать, что прошлые пару лет были маловодными, поэтому уровень воды в Хаджибейском лимане, ну, за 2020 год припал, и поэтому сейчас, ну, как бы он, скажем так, ну, не настолько критичен, как мог бы быть. Вот. И точно так же, как в Куяльнике, уровень упал за 2019-2020 года. Это с одной стороны. С другой стороны, необходимость вот румынского канала, она действительно нужна, потому, то есть актуальна, потому что исторически известно, что уровень воды в Хаджибейском лимане может в результате весенних паводков или там половодий, на которые накладывается еще ливневый исток, может повыситься на 1.5 метра. Поэтому это критическая отметка, и в ожидании подготовки к весне, в принципе, ну, всегда старались понизить уровень Хаджибейского лимана. К сожалению, в последние годы это сделать невозможно, потому что вот этот вариант сброса воды из СБО «Северная» и непосредственно путем откачки с Хаджибейского лимана, эти варианты невозможны, потому что вот эта часть трубы, которая раньше была, по которой уходила вода в море по вот КНС-25, то есть СБО «Северная» или непосредственно с Хаджибейского лимана, она сейчас, вот эта линия разрушена, ее надо восстановить. То есть поэтому сейчас нет других вариантов сброса воды с станции биологической очистки «Северная», кроме как Хаджибейский лиман. Чтобы такой вариант был, вот пытаются восстановить этот румынский канал и трубопровод по этому румынскому каналу, чтобы можно было, ну, насколько я понимаю, во-первых, сбрасывать воду с СБО «Северная» в море, ну, хотя бы в зимний период, чтобы чуть-чуть предотвратить, ну, скажем, такое критическое повышение уровня дальнейшего Хаджибейского лимана. А во-вторых, чтобы можно было в случае, ну, такого ожидаемого повышения начать откачку воды с Хаджибейского лимана. Но я скажу, что первый этот вариант был откачки. Он предложен еще в 70-х годах, когда электроэнергия стоила другие деньги. Сейчас это, вообще-то, дорогое удовольствие, непосредственно откачка воды. Я не знаю, возможно, проектировщики вот этого варианта реконструкции румынского канала, возможно, они предусматривают, ну, скажем так, самотечное поступление воды из Хаджибейского лимана в море. Да? Собственно говоря, румынский канал так и был сделан. Там вода просто вытекала за счет разности уровней по рельефу местности в море. Сейчас я не знаю, насколько это реально сделать, но это был бы самый дешевый вариант.
хотів вас ще запитати. Так, так, ми вас чуємо. І питання наступне щодо того про водообмін. Говорять, що треба пускати воду тільки зимою і дозовано, адже може постраждати екологія прибережних зон. І називають терміни, що вже наступною зимою можливий запуск води. Ваша думка з цього приводу? Ну, мне вообще это не нравится. Я вам скажу почему. Потому что даже в том варианте, который раньше существовал, когда была возможность перенаправки вод возвратных с СБО Северное море, и действительно это делалось в зимний период, то есть, да, в зимний период, а в летний все-таки воду качали в Хаджибейский лиман, или вот, он не очень хороший, потому что, вы помните, уже немножко подзабыли, а но выход этой трубы в море сбросной был на 300 метров от берега. Да? И 300 метров от берега – это очень близко. То есть представьте себе, в летний период начинают поступать частично очищенные сточные воды Одессы в 300-метровую прибрежную зону, как это было раньше. То есть по заключениям тогда инспекции, экологической инспекции северо-западной части Черного моря, тогда наблюдались превышение и уровня бактериального загрязнения в прибрежной зоне моря, и превышение допустимых концентраций некоторых химических элементов. Но сейчас это еще больше будет проблем, потому что вы знаете, что у нас идут изменения климата. То есть вот характерный пример – это район Крыжановки, пляж Лузановка, да, где в районе Крыжановки, там, правда, не очищенные сточные воды, они поступают там в море, и из-за этого начинает образовываться огромная масса водорослей, которая в том числе и в Лузановку поступает. Вот можно представить себе, что при высоких температурах воздуха, которые сейчас наблюдаются, если будет сброс СБО «Северное» в море, в прибрежную зону летом, то это будет приводить где-то к близкому эффекту. Если зимой еще температура низкая, и все эти химико-биологические процессы, они идут медленнее, то есть такого вспышки не будет, и за время зимы, эти загрязняющие вещества, скажем так, могут быть вынесены в открытое море, то летом очень быстро идут процессы, то есть будет цветение водорослей и так далее и тому подобное. Вот с этой точки зрения, скажем, вот этот глубоководный, не глубоководный, будем говорить правильно, удаленный морской выпуск на 4 километра, который так и остался незапущенным, он бы был определенным спасением, потому что вот возникает же вопрос, вода из Румынского канала куда будет идти? Опять в прибрежную зону моря? Это нехорошо. То есть специалисты будут против. Это желательно, конечно, было бы задействовать этот удаленный выпуск и сбрасывать на удаление 4 километра от берега эту воду. Юрій, дуже вам вдячні за вашу фахову думку. Це був проректор Одеського державного екологічного університету Юрій Тучковенко. Повертаємося до обговорення у студії. Ось давайте з останнього, так, про те, що дуже важливо захистити екологію прибережних зон, і якщо запускати воду, то запускати тільки в зимовий період. Правильно? Так, ще невідомо, хто вріжеться в цей канал, так як у нас вже звикли, якщо досить побачити зливово-дренажні колектори. Окрім жилих будівель повирізались, так і ще і кафешки, і різні мийка на тому ж військовому звозі, що ми вже не один репортаж говорили. Тож саме, на мою думку, я не хочу стверджувати, які будуть підключення, які негативно будуть впливати саме, вони будуть скидати забруднені води, а то буде мігрувати чи в Хаджибейський лиман, чи в прибережну зону Одеси. На вашу думку, наскільки реально вже наступної зими наповнити канал водою? Все залишить від бюджету і бажання. У нас, ви знаєте, є гроші, швидко будуть освоювати кошти і швидко запускати. Ще один момент. Той же Андрій Скачик акцентував на тому, що треба передбачити хвилерізи, щоб захистити цей самий канал. Це дуже важливо, так? Я думаю, так, тому що я кажу, що ми не знаємо, які забруднені речовини будуть потрапляти і куди вони будуть розповсюджуватися. І як вони будуть далі впливати на стан Чорного моря і Хаджибейського лиману, це
значна робота, і кого запросять розробляти цей проєкт, також невідомо. Можливо, якусь власну компанію, яка під впливом чиновників чи влади розробить такий проєкт, який потрібно, чи будуть громадські обговорення, що екологи зможуть прийти і сказати свою власну думку, чим це може негативно вплинути, ну, на наше море і на той же лиман. Тому, ну, просто потрібно слідкувати, говорити про це і бути небайдужим, йти висловлювати свою думку. Ну, це логічно, так? Логічно. Аби спочатку були слухання громадські і обговорення з експертами, в тому числі з екології, так? А потім вже роботи, ну, а не навпаки. Бачите, де логіка, якщо до цього часу Хаджибейська дамба безхозна, без господаря? Ну, от яка, про яку тоді ми логіку можемо говорити? В той самий час, ну, я читаю посилання, що мер говорить, що в Києві влада його не чує. Ну, якщо у нас і мерія, і обласна рада з однієї партії, вже не можна. Ну, я, мені здається, можливо, я там я не розбираюсь так сильно в політиці, але мені здається, що разом могли би добитися якогось консенсусу і вирішити це, що облрада взяла би на свій баланс, чи міська рада би взяла, і тоді вже підходити комплексно. А так воно якимись уривками, ну... Думку з цього приводу почуємо зараз Катерини Мадин. З нами на прямому телефонному зв'язку журналістка-розслідувачка. Вітаємо, Катерино, доброго дня. Вітаю. Отже, говоримо про ремонт, відновлення румунського каналу Хаджибейського лиману. Ось на днях відбувся аукціон, і брали участь усього дві компанії. Це «Роздорстрой» і «Мостобудівельний загін номер 112». І з невеличкою перевагою, але перемагає «Роздорстрой». Наскільки це було очікувано для вас? Скажіть, будь ласка. В принципі, все, що стосується ремонтів доріг, ремонтів мостів там і тому подібної сфери, у нас в Одесі отримує перемоги «Роздорстрой» або наближені до мера компанії, компанії депутатів «Довіряй ділам». Тому це було зовсім не якоюсь такою шокуючою новиною, це було очевидно. Що «Роздорстрой» запропонували усього, якщо я не помиляюся, на 500 тисяч менше, ніж компанія-конкурент. Давайте покажемо зараз у полі вікні сайт «Прозоро», власне, офіційний, і бачимо 14 лютого 2022 рік товариство з обмеженою відповідальністю «Роздорстрой». «Роздорстрой» – це 405 мільйонів 944 тисячі. І «Мостобудівельний загін» номер 112 – 406 мільйонів 461 тисяча. Тобто не так вже багато, не така вже багата різниця, а перемагає саме той, хто запропонує меншу суму. Правильно? Саме так, так відбуваються аукціони? Так, так, звісно. Наскільки треба тепер контролювати і громадський контроль, аби кошти були витрачені цілеспрямовано? Ну, це досить важко буде зробити. Це, скоріше, питання до спеціалістів, до тих, хто слідкує вже офіційних державних органів, які мають слідкувати за роботами, за тендерами. Однак, з нашого боку, з боку громадськості, в принципі, можливі якісь там запрошення якихось спеціалістів до на ці роботи, аби вони там подивилися, і які матеріали використовуються, які там роботи, хто проводить саме ці роботи, бо часто буває так, що субпідрядників наймають або взагалі наймають людей без відповідної кваліфікації, і вони роблять, ну, самі розумієте, не дуже якісно роботи. До того ж, я дуже сильно сумніваюся, що «Роздорстрой» виконає їх до 23-го року, встигне виконати цю роботу до 23-го року, бо роботи дуже об'ємні. І, скоріш за все, будуть затримки, будуть переносити строки здачі робіт. І це вже ми бачили декілька разів на ремонті Рішельєвської вулиці. Там по місту це регулярна така практика,
бо компанія не може охопити всі ті об'єми тендерів, всі ті об'єми робіт, які їй фактично віддає наша влада і не справляється, тому постійно переносяться усі строки. І разом з перенесенням термінів здачі робіт, це одразу з собою тягне і здорожчання, правильно? Так, часто буває така ситуація. От ми бачимо наразі на прикладі ремонту новощипного ряду. Ми бачимо, що вже кілька разів збільшувалася необхідна роздрострою сума. Вони виграли перший тендер, а інші вони вже отримують додаткові гроші, отримують без конкурсу. І фактично вони таким чином часто маніпулюють на першому тендері, вони занижують спеціально ціну максимально, знаючи, що потім їхні друзі в міській раді додадуть їм необхідні кошти для завершення робіт. За інформацію, за вашу точку зору, журналістка-розслідувачка Катерина Маденс, почули, і, в принципі, в аукціоні можна побачити, що роботи мають завершитися до 2023 року, тобто до кінця цього року, 2022, так? Катерина говорить, що роботи об'ємні. На вашу думку, чи дійсно настільки масштабні роботи, що можуть і не встигнути? Звичайно, так? Я ж кажу, що все від заінтересованості, як будуть поступати кошти на рахунки і тим далі. Ще навіть проєкту, я не знаю, чи він розроблений. Це ціла процедура, можливо, навіть будуть громадські обговорення, тому що екологи слідкують, активісти слідкують, і це також не буде залишати цю проблему без уваги. Тому невідомо, що буде далі. Так, але час виходить, йде, і проблема Хаджибейської дамби, вона залишається. У разі, якщо, не дай Боже, вона прорветься, то під водою опиниться навіть пересип. Так. Значна ділянка, там 50 гектар, чи скільки, ряд підприємств, і небезпечних підприємств, які можуть, привнести забруднені речовини якраз і в лиман, і в море. Але давайте думати, що буде краще. І зараз працює НАБУ, і САП, і багато кримінальних проваджень відкрили. Будемо надіятися, що будуть трохи боятися і будуть працювати, хоча б, я не знаю, як правильно сказати, підібрати слово, більш якось чесно, і будуть виконувати ці роботи, і підійдуть до цього якось більш екологічно. І що подивитися на перспективу, на початку ефіру ви говорили про перенесення порту, можливий такий варіант розвитку подій, і про судохід по каналу. Майбутнє. Так? Це, я так розумію, в далекому, років через 30. Років через 30. В даний момент це просто нереально, якщо вони не можуть справитися з Хаджибейською дамбою і з румунським каналом. Скільки вже років про СБО Північне, що не можуть запустити цей глибоководний вибух. 10 років. Про що говорити? Це 10 років. Порту. Тільки побудували ці сілоси, які в очах мерехтять. Я не знаю, як таке можна було допустити просто в серці Одеси. Це би було, в принципі, можливо, було б інтересно. І навіть якщо зараз просто спустять воду з Хаджибейського лиману, ви розумієте, що пляжі, які підтоплені, на 1,5 метра вода піднялася, з'являться, можливо, з'являться нові місця для рекреації. Можливо, солона вода потрапить до того лиману, там будуть розводити пілінгаз, яка риба, зменшиться мор цієї риби, люди почнуть купатися і їздити. Я би туди не пішов купатися, я там ні разу не купався і, в принципі, не буду купатися там. В даний момент я не знаю, що скидає СБО Північно туди. І не знаю, що люди туди в якій кількості зливають із своїх домівок і, що, і підприємства які. Хочеться вірити в краще. Також могли би, це тільки ми зараз говоримо теоретично, що водно-болотний парк, який Светленди створити там, просто не з'єднати з морем, а створити якусь через, там пишуть проєкт через КНС-ки, можливо, ці КНС-ки відкачували воду в якийсь ставок, там зробили парк, місце для рекреації. Якраз місце, в принципі, непогане, бачимо, з одної сторони Хаджибейський, а далі Куяльницький, а далі Лузановка, і вже виходимо, в принципі, дорога непогана до центру міста проїхати. Якось кажу, що комплексу, але то, що в нас влада в області рік, тут, правда, в Одесі довше,
Ну, могли би якось придумати щось прикольне, щоб таке значно... Так, взагалі можна подумати про навіть туристичний напрямок, тому що там історичні місця, там і цвинтар, так, якщо їхати трамваєм 20-м, так, Камиш, Очеретяний трамвай, так, так званий. Там же і Хаджибейський парк колись був, так? Тобто це можна було б створити таку круту локацію. Теоретично і коштів більше заробити, наприклад. Так, заробити. Скільки не 500 мільйонів, а навіть на тих же роботах, але, ну... Люди не думають, що буде через 10 років, через 20. Через 10 років, ну, їх, скоріше всього, в країні не буде. Так, як ми бачимо, здебільшого ніхто не залишається у нас. І що за рік можна заробити, те і планують. Тому і анонс був до 2023 року, а не то, що воно розтягнеться. Тому що, скоріше за все, я не думаю, що залишиться хтось при владі, ну, там, через рік. Ви задали таке явище, як замор риби. Продовжиться воно на Хаджибейському лимані, так? Так, цвітіння синьо-зелених водорослів відбувається систематично. Як я так здається, в серпні місяці здебільшого мор креветки, мор риби. Риба там ще також є з азбестом, вона віддає, буває. Ну там є склади. Тут багато. Це за високих температур виходить, так? Так, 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 здебільшого. Ну мені здається, все одно причина, що йдуть привнесені забруднені речовини, і вже ці всі хімічні реакції за рахунок значної температури пришвидшуються і здійснюються. Так, але хоча візуально, якщо подивитися, то там масштабна водна поверхня, так, і здається... І чиста. Так, здається, що вона чиста, і купатися можна. Так, але... і хочеться, коли там проїжджаєш на транспорті влітку, хочеться, але я просто знаю про це і не лізу туди. І рибою би звідти також не. Хоча так проїжджаючи, дивишся, людей багато. Ви розумієте, що риба накопичує в собі небезпечні речовини, які скидаються звідти і звідти. Ті ж самі креветки накопичують в собі. Потім це все опиняється на прилавках ринку, так, правда? Ну, я взагалі мідії не знаю, як можна їсти в Одесі, якщо ти сам не наловив. Тому що я неодноразово бачив, і я знімав відео, і ми тут обговорювали, що добувають, як водні ресурси, звідки їх добувають, в порту, де ну просто нереально брудна вода, ці придонні... Відкладення невідомого походження і невідомого складу, а вони йдуть і просто, ну, типу браконьєри, яких браконьєрів хтось з адміністрації портів запустив в порт, вони йдуть, шкрябують ці гідротехнічні споруди і потім везуть на ринки з цих лодок. Ну, це реально жутко. Те ж саме відбувається і в Чорноморську. І, ну, ніхто не піклується про стан людей. Тому дуже відповідально потрібно підходити, де ти їш, що ти їш і що купуєш. Артуре, я вам вдячна за важливу розмову. Власне, продовжуємо слідкувати за цією ситуацією. Розуміємо, що залишається зараз лютий місяць, тобто 10 місяців до реалізації проєкту до 2023 року має бути виконана реконструкція скидного каналу від Хаджибейського лиману, тобто говорили про румунський канал. 634 мільйони гривень буде надано компанії, яка перемогла в акціоні «Роздорстрою». Почули думки фахівців з цього приводу. На цьому завершуємо ефір. Далі за 5 хвилин на вас чекають вже світові новини.